передача недосказаної. З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим братям і сестрам, русинам і русинкам. Тема нинішньої передачі – благодатний огінь у Єрусалимі. Усі ми пройшли радость Пасхи. Як пройшла Пасха в Ужгороді, а як у Русинському нашому краєві, Закарпатті, Подкарпатській Руси. І що означає хліб Пасха, котру ми, русини, вже вище 1150 років сятиме на Пасху і несеме у свій дом, у свою хижу. Христос воскрес, воістину воскрес. Пасха 2021 рік пройшла в Ужгороді і в нашому Русинському краю досить успішно, невзирає на те, що цей світ ненавидить Воскреслого Христа, а свою ненависть уже не скривають многі, а направляють її на нас, християн, православних. Кстати, Європа більшої частини вже не християнська, бо там Рождество – це безконечне хождення по супермаркетах, а Пасха – ще один вихідний день. Но що він значить, многі не об'яснять. Но ми цінуємо Пасху як день спасіння для рода людського. Пасха наша – Христос, принесений у жертву за нас. А русинський хліб Пасха має славну історію. Іменно наша русинська традиція благословляє на Пасху святити хліб. У Восточній Україні святять кулічі. Це традиція друга, но наша 1150-літня. Ми на Пасху святиме хліб Пасху. Як символ воскресшого Христа жизнодавця, хліба жизни. Ну, а хтось єсть хліб посвятить, у храмі принесе домів, тот і приносить благодать воскресшого Господа, свідчить усім людям, що іменно цей дом, або в цьому домі живуть люди, які вірять у воскресшого. У прошлому році власти по всій Україні здорово помішали провести Пасху у зв'язку з пандемією. У цьому році такого не було ніч. Ми також вспоминаємо прошлу Пасху, коли поліція робила различні розгони, перегони, запрети. В принципі, і не мусила так вести себе грубо, але ми то пройшли. В цьому році поліція вела себе більш здержано. У нас в Ужгороді ходило майже пару десятків поліції поміж людьми. Правда, в недипломатичній формі нам відказали в цьому році Пасху святити на проїжджій часті площі, бо буквально на пару годин просились ми, письмо ми написали. В прошлі роки проблем не було. В цьому році відказ прийшов по телефону, і то лише на єпархію, а нам прийшло після Пасхи з поліції письмо, що вони не можуть перекрити вулицю, то лише може дозволити міська рада. В общем, зрозуміли ми, що і поліція вже не православна. Отказ прийшов формальний. Правда, греко-католикам коло Старого Собора дозволили, перекрили проїзну частину вулиці, красно їм помагали, а нам казали «ні, не мож». І ще не дуже етично, то коли ми ходили паски святити, а між пасками йшов поліцай з псом. Якось мало так для нас, хоча вони кажуть, глядали различних там опасностей, терористів. Вони свою роботу робили, але якось сміялися наші люди. Невірно, пес втратив надовго нюх, аж напахався запах і відшовдарів на Пасху. Але важливо одну зробити оцінку. Пасха пройшла радосно. Ми усі мусили вміститися в церковному дворі. Площу нам не перекрили. Ясно стало, що до всіх тих людей, які відносяться до нас негативно, всі ті сьогосвітні в Україні каральні органи, до них ся додавала уже і поліція. Так що, крім Бога, ніякої защити в Україні
не маємо. Конституція для нас не существує. Права не маємо ніяких прав. Но маємо другое – віру воскресшого Господа, котрий робить чудо. Робить чудо, дає можливість усім нашим людям, вірою у Христа Ісуса, перемагати всі незгоди і всі проблеми. Тож я з радістю і всім вам кажу: Христос воскрес, воістину воскрес! У цьому році благодатний огінь у Єрусалимі зайшов дуже скоро. Значить, ми маємо від Бога ще один рік на труди і покаяння. То правда, усі люди чекали із чувством великої відповідальності благодатний огінь, котрий дає нам ще время, дає можливість почувствувати, що нам Господь виділяє время для покаяння, для молитви, для добрих діл. Правда, пандемія грозить нам, що забере нас у то время. Но тому віра в Бога і приналежність канонічній православної церкви в Україні – це єдиний правильний путь для русинов Закарпаття і для всіх людей доброї волі. Тим же русинам Закарпаття, хто греко-католик, також стоїть задуматися, як би послужити своєму народу у цей час, нашому народу русинському, маю в виду, і не ставати в коаліцію із противниками русинов. У будь-якому случаю ми хоч із греко-католиками, уніатами маємо різну віру, но національність русини єдна, історія в нас єдна, територія русинської землі єдна, да й тепер держава наша, обща Україна, також єдна. Віримо, що русини, аж сохранилися за 150 літ, то зостануться таким же народом русинським, визнаним в першу чергу Богом, а остальні як хотять. Визнають, не визнають, граються в Україні кошки-мишки, позорно, принизливо. Но міжнародне право признає нас, а вже з пробудившися молодими русинами в Закарпаттю, віримо, що все буде зроблено, аби і нашу державу Україну сокотити і свою русинську націю сохранити, присокотити і держатися в єдинстві канонічному, національному і політичному.